Нове об'єднання. Сьогодні у Дружківці міські депутати одразу трьох політичних сил опозиційного блоку, партії «Наш край» і БПП склали партбілети та сформували фракцію опозиційної платформи «За життя» у міськраді. Дружківка Донецької області. Напередодні парламентських виборів більшість депутатів міськради вийшли зі своїх політичних сил і сформували фракцію опозиційної платформи «За життя». Нам непонятно, почему оппозиционный блок «За мир и развитие» ушел от оппозиционной платформы «За життя». Хотя позиция Бойко, руководителя, это для населения города Дружковки, она очень понятна. И второй момент – это то, что когда были выборы президента, то население города Дружковки большинством голосов проголосовали именно за платформу «За життя». И именно за Бойко. А учитывая того, что мы являемся депутатами городского совета, то есть мы от населения, мы не можем быть вне наших жителей. Відтепер фракція «Опозиційна платформа «За життя» має більшість голосів у міській раді Дружківки. У нас 21 депутат вийшли з своїх фракцій, а ці фракції були у нас опозиційний блок, фракція була «Нашого краю» і група була от БПП. 21 депутат вийшли з цих політичних партій і об'єднились в одну платформу, в одну фракцію. Це опозиційна платформа «За життя». Отже, депутати підтримали єдиного кандидата та до Верховної Ради від опозиційної платформи «За життя» в Дружківці. Ним став чинний міський голова Валерій Гнатенко. І що на президентських виборах в апрелі місяці цього року люди віддали предпочтення Юрію Бойко. Ми бачимо, що лідер партії Юрій Бойко набрав, звісно ж, більшість на території Донбасу. І, звісно, ми впевнені, що буде це і на парламентських виборах, це більшість зберігається. Сьогодні ми убедились в тому, що люди на території нашого региона больше добирают силы оппозиционная платформа «За жизнь». И на сессии городского совета было принято решение, депутаты городского совета фактически всем составом прийшли з опозиційного блоку в опозиційну платформу. Оксана Григорєва, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер.